Здається, що екологічна проблематика не стосується фешн-індустрії взагалі ніяк, але це твердження насправді є помилковим, тому що занадто багато існує фешн-брендів, які є занадто швидкими, і вони так і називаються, занадто швидкі бренди, які випускають дуже багато одягу, і вони змінюють ось ці цикли свої, які постійно заставляють нас купувати більше, більше, більше. Але зараз більшість дизайнерів, як і в світі, так і в Україні, вирішили боротися саме із такою негуманністю в світі моди і використовувати вторинні матеріали. І навіть є бренди світові, які, власне, дістають з океанів сміття і перероблюють його, виготовляючи різні матеріали для того, аби можна було пошити якісний стильний одяг. І це зараз є трендом. Наша сьогоднішня гостя Анастасія Горохова, власне, одна з таких дизайнерів, яка сьогодні нам розповість про те, як використати ось ці джинси, про які я вам на початку ефіру говорив. І десь у нас, можливо, залежені в шафі, а можливо, ми побачили дуже класні штанці на секонд-хенді, хочемо їх придбати, але не знаємо, що з ними далі робити. Доброго ранку, Анастасія. Доброго ранку. Як ваш ранковий настрій? Ви готові з нами зараз ділитися всіма секретами фешн-індустрії, але дуже оперативненько за 8 хвилин, аби ми здобули всі кейси і при цьому були мотивованими? Так, звичайно, але важливо не тільки про фешн поговорити, а взагалі про таке мислення, як зниження ваших відходів, бо це все починається з маленьких звичок, не тільки стосовно одягу, а повсякденні в вашому звички. Як ви ходите в магазин, яким транспортом ви користуєтесь, які подарунки, речі чи враження ви даруєте одне одному та собі, власне, та до якби прагнення до мінімалістичного способу життя, тобто максимально розчистити свій простір, свою голову, свій гардероб і залишити лише необхідне і вільне місце для нових знань, для нових корисних звичок. Ось це дуже класне таке віяння в світі моди України, тому що я був на деяких фешн-показах, і це, ну, справді мотивує, тому що більшість дизайнерів України подають свою нову колекцію в напрямку еко. Не всі, звичайно, дехто трошки обманює глядачів, каже, що це еко-шкіра, а це зовсім не еко-шкіра, це такий дешевий замінник, який має ще більше токсичних різних речовин, але зараз не про негуманність, а саме про те, як ми будемо використовувати. Які є ідеї з приводу все ж таки вторинного використання матеріалу такого, як джинс? Джинс – це такий дуже цікавий матеріал, який майже не має віку. Його завжди можна кастомізувати, йому можна переробити, зварити в хлорці, пофарбувати, нанести на якусь вишивку. Якби безліч ідей може бути у молодих дизайнерів, у творчих людей, як можна його кастомізувати, зробити з нього сумки, куртки, штани, спідниці. Будь-що, якісь елементи декору, крісла, пошити з них ковдри. Безмежна фантазія може бути. А у мене є світлини про те, як грала ваша фантазія. Я попрошу режисера вивести на екран із показу вашу колекцію. Ось ми й бачимо, власне. Я так розумію, що це і є цей приклад переробленого джинсу. Так, так. Я цим займаюся. А звідки береться сировина? Ось ви ходите і купуєте це на секонд-хендах, чи, можливо, друзі відправляють, чи це із старих колекцій, які, ну, зовсім не підійшли, не знаю, там, модним левеняткам таким? Звичайно, я стараюсь купити це із секонд-хенду, бо там же воно нібито лежить на звалищі і нікому не потрібне. Звичайно, я намагаюся обирати кращий джинс, який майже не був використаний, але вже нікому не потрібен. Потім я його варю або в дуже гарячій воді кип'ятку, або у хлорці. Тобто, щоб він став знову новим, щоб всі бактерії, мікроби, які там є, та запах були вбиті. Також, на мою радість, дуже багато є людей, знайомих та незнайомих, які приносять мені свій джинс непотрібний, своєї власної шафи на переробку, і кажуть, ось ці джинси, я не знаю, що з ними робити, я хочу ось таке, я хочу якусь нову річ для себе. І це мене дуже-дуже радує, бо у кожної людини валяється дуже багато хламу у шафі, і можна завжди зробити з цим щось нове. Однозначно, я навіть можу по собі, по своєму чоловічому гардеробі сказати, що є джинси для походу, якими ніхто ніколи в житті не користується. Є джинси, колись одягну, і з них ще лейбл не відірвати, і вони десь там теж на поличці висять. А хочеться вже їм дати якесь, можливо, нове життя і зрештою використати ті витрачені кошти на них. Я прочитав про такий бренд український, як Xenia
компанія Schneider, яка за рік переробляє приблизно 5 тонн старих джинсів. Наскільки ось взагалі це питання стало актуальним, тому що воно до підготовлення до цієї теми, я насправді не знав, що мода України має ось саме таку можливість і настільки ціленаправлена саме на переробку з вторинних матеріалів. Окей, екологічність була, з'явилась, але щоб це настільки стало ось цей ресайкл-рух, я не знаю, мейнстрімом, це для мене щось нове. Ось наскільки дизайнери України зараз є свідомими в цьому напрямку і поступаються все ж таки модним віянням світу, які нам глянцеві журнали навіюють і хочуть все ж таки до гуманності повернутися? Це дуже радує мене те, що дуже багато українських дизайнерів або лише впроваджують принаймні якийсь процент перероблених матеріалів, або тих, які розпадаються, як екологічних матеріалів у своїй колекції, або взагалі будують якби всі свої колекції саме неперероблених матеріалів. Ксенія Шнайдер – це такий великий бренд, і він не є єдиний в Україні. Дуже багато видатних дизайнерів це впроваджують до своєї творчості, і молоді дизайнери. Мене також дуже радує, що є такі заходи культурні масові, там якісь фестивалі, які підтримують саме ресайклерів, підтримують вторинне використання, так як барахолка. Ось це набирає популярності також, тому що Україна – це така європейська країна, а в Європі ці напрямки дуже-дуже швидко зростають. В таких країнах, як Швеція, Данія, мені хотілося б, щоб Україна найближчим часом перетворила свою свідомість саме на таку, і кожна людина відчула, що вона якби відповідальна за це, вона є частиною великого. Так, і в Україні мені дуже радує, що багато споживачів надають перевагу саме таким брендам. До того ж, мені б хотілося, щоб ми всі з вами чули не тільки про такі видатні ім'я у фешн-індустрії, а ще й в індустрії дизайну інтер'єру, промислового дизайну, ім'я. Це наступний крок, я думаю, що буде все ж таки в дизайні, і в архітектурі, можливо, теж ось саме ці гуманні матеріали. Я насправді був на одному показі, навіть не пригадаю, якого це дизайнера, і я повернуся все ж таки до екошкіри, про яку зараз всі масово кричать. І вона зізналась про те, що ось вони використовують не справжню екошкіру, а все ж таки альтернативу дешеву. Це не говорить про те, що вона буде швидко псуватись, чи, можливо, вона не дуже якісна. Це говорить про те, що все ж таки не зовсім чесні правила на ринку моди України. І не всі дизайнери готові визнати, що вони йдуть все ж таки за цінником, за прайсом, а не за якістю. Наскільки дорого працювати саме із джинсом, тому що це, ну, іноді це потрійний денім, так, тому що потрібно це все поєднувати. А екошкіра – це взагалі дорогий матеріал сам по собі, якщо ми говоримо не про ось ці штучні замінники, а ось екошкіру, яка є аналогом натуральної шкіри, яка десь там на одному рівні з натуральною. Взагалі, якби використовувати саме натуральні матеріали, якісні, які були пофарбовані якісними нешкідливими виробниками, це дорожче. І споживачі мають це розуміти, що звичайно придбати там у Китаї якісь предмети масового виробництва є дешевше, також як для виробника, ну, якби використати дешевий матеріал, це вигідно. Але треба бути відповідальним і розуміти, що це маленький злочин для природи. І, звичайно, не всі змінюються отак от одразу. Я така сама, тобто я поки ставала на цей шлях використання натуральної сировини, я ще не так все це пропустила через себе, це маленькі кроки. Я також використовувала і синтетику, і десь додавала і там дешевші матеріали, дешевшу фурнітуру, але це все не одразу, якби, не одразу змінюється, ці зміни поступові, і ти все більше розумієш, ага, це роблю недобре, навіщо я це роблю, не буду більше, і це я більше не буду, і це я більше не буду робити. Тобто це не одразу, якби, люди так змінюються, і дизайнери, і індустрія в цілому. А що робити тим панянкам, які, ну, не зовсім вміють користуватися швейною машинкою, але хочуть щось собі таке стильненьке зробити, але знову ж таки цінник не дозволяє піти в бренд-шоп дизайнера і придбати якісну перероблену продукцію? Ну, це не завжди це дуже дорого. Наприклад, в мене дуже демократичні ціни, я намагаюся приблизитись до рівня
мас-маркету. Я думаю, що я така не одна, молоді дизайнери, які проходять шлях становлення. Я думаю, що в них це також не дуже дорого. Також тобто можна ціни є реальними і доступними для наших панянок, які хочуть все ж таки бути стильними і хочуть зберегти гуманність. Так, зовсім доступні ціни. Я до цього якби прагну, щоб цей одяг не був якийсь там люксом. Да? На це йде затрата велика часу. Але мої ідеї є не тільки там заробити грошей, а перш за все ідею якомога більше переробити саме цього джинсу матеріалу і краще зробити українським виробникам не саме на цьому мас-маркет, да, на перероблених матеріалах, не тільки там джинс, котон, ще шкіра, хутро, безліч чого можна переробляти. Також завжди можна звернутися до місцевих кравчинь, майстринь, піти в ательє. Ось і попросити зробити щось таке дуже особливе для себе. Також однією із моїх головних ідей є не просто купляти одяг, який там модний, класний, подивилась там картинка, інтенсивна покупка, а саме підігнати цей одяг під себе, під фігуру. Тобто я працюю більше як ательє, не тільки там дизайнер бренд, а саме ательє, щоб ця річ була саме ось для вас. І пасувала вам, і ви могли її носити довго. Тому, звернувшись до ательє або до кравчинь за пошивом, це така змога зробити ідеальну річ саме для вас. Дякую, Анастасія, за розмову. На жаль, наш ефірний час, наша розмова ефірна добігає, хоча про гуманність в моді можна говорити, мені здається, просто безмежно. Так, дякую за розмову, дякую за поради, і я надію, що ми й надалі будемо комунікувати і підтримувати українських дизайнерів, і підтримувати гуманність в світі моди.